На годинниках 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. У Черкасах під час захоплення офісної будівлі був убитий депутат обласної ради Сергій Гура. Отримав 2 кулі в голову і помер на місці. Поліції вдалося затримати ймовірного убивцю. Він із пораненням в лікарні. Поліція, спецпризначенці та перекрита вулиця. Такого Черкаси не бачили вже давно. А все через невідомого, який напередодні близько 7 вечора увірвався до офісу однієї з партій з 2 гранатами і пістолетом. Більше години правоохоронці намагалися вийти з ним на контакт і дізнатися про ймовірних заручників та вимоги. Та ближче до 8-ї ймовірного нападника вже витягали з офісу непритомного. Після огляду приміщення поліція виявила всередині тіло ще одного чоловіка. Убитим виявився підприємець та депутат облради Сергій Гура. За словами правоохоронців, він помер на місці від 2 кульових поранень у голову. Там, де був скоєний злочин, я казав, ще раз кажу, було знайдено 2 гранати. Це граната F1 і граната РГД-5. І ще була зброя і велика кількість набоїв. Ну, попередньо це пістолет. Тульське Токарєва ТТ. У поліції припускають, що ушпиталений чоловік і є ймовірним убивцею Сергія Гури. За неофіційною інформацією, він тривалий час працював у депутата водієм. Його доправили до лікарні з вогнепальним пораненням потилиці. Зараз чоловік при свідомості, щоправда, лікарі його стан не коментують, а правоохоронці біля палати виставили посилену охорону. Хто міг поранити нападника, наразі невідомо, але в поліції вже заявили, що під час операції жоден правоохоронець вогнепальної зброї не застосовував. Анна Колесник, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Російські окупанти продовжують обстрілювати житлові сектори на Донбасі. Напередодні випустили 35 снарядів і мін по Торецьку. З потужних гармат ворог гатив також по Старій Миколаївці та околицях Горлівки. Дивом минулося без жертв. Загалом бойовики майже 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Найактивніше атакували біля Луганського, Зайцевого, Гранітного і Чермалика. Українські захисники вели активну оборону. За даними розвідки, ліквідовано 4 бойовиків. 2 росіян, які працювали на ФСБ, видворили з України. Служба безпеки спіймала їх, коли ті намагалися проникнути на закриту територію однієї зі станцій київського метро. Чоловіки назвалися дігерами, а насправді збирали інформацію про підземні об'єкти у великих промислових містах Європи та в Україні. На допиті зізналися, хто саме давав їм завдання. Проживаємо на території Російської Федерації, в місті Москва. 2 января 2018 года я был задержан с правоохранительными органами на режимном объекте. Там я впервые встречался с сотрудниками ФСБ, где оказывалось психологическое давление в сторону того, чтобы быть агентурой. Кількість протитанкових ракетних комплексів «Стугна» на Донбасі необхідно збільшити. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент зазначив, що особисто переконався в ефективності цього озброєння. «Стугна-П» відрізняється від американських «Джевелінів» більшою дальністю ураження. В українського ПТРК вона становить до 4000 кілометрів. «Стугна» може пробити броню до 80 сантиметрів завдовжки, а також уразити броньований танк і поцілити в вертоліт. Легендарна 95-та десантно-штурмова бригада напередодні повернулася з передової. Тисячі житомирців вийшли на центральну площу міста, аби привітати захисників. Бійці отримали нагороди, а потім вирушили до частини відпочивати. Магда Кривов'яз продовжить. Ось опять виход. 2 виходи і там 2 прильоти дебевих. 7 місяців на найгарячіших ділянках Донбасу. І ось нарешті бійці повернулися додому. З виконанням своїх поставлених задач, які були виконані, бригада виконала їх успішно і повернулася в пункт постійної дислокації. Сергій боронить Україну від російського агресора від самого початку бойових дій на Сході. Це все-таки відповідальність перед жителями Житомирщини, України. Що мотивує? Гадаю, що в першу чергу любов до батьківщини. Відповідальність перед українським народом, котрому кожен із нас присягав, і, власне, відповідальність перед
цими людьми, за ради захисту котрих ми і пішли туди. Бійцям вручають державні нагороди, а поруч їхні земляки шикуються в чергу за беремками квітів, аби привітати кожного. Вони захищають нашу Україну і треба приходити, щоб вони захищали нашу Україну. Їм важко на війні працювати. Ми вболіваємо за Україну, любимо Україну. Хочемо, щоб закінчилась війна. Звичайно, найбільше радіють родичі. Їхні сини та чоловіки повернулися додому живими. Чоловік приїхав з Авдіївки дуже. Дуже ждали, дуже щасливі. 7 місяців його не було. Особливо, коли не було зв'язку, цілий тиждень. Все можна було. Да, важко. Син прийшов за то. Я дуже пишаюся своїм сином. Хай йому Бог дає здоров'я, щоб всі діти були живі, здорові. Після урочистостей військові вирушили до своєї військової частини. Потім вони у заслуженій відпустці. Відпочинуть, проведуть деякий час з родиною, а потім знову на передову. Знову до бойових завдань і активної, як кажуть зараз, оборони. Магда Кривяс, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. 250 мільйонів доларів на допомогу Україні. Такі гроші передбачені у проєкті оборонного бюджету США на наступний рік, який схвалили конгресмени Палати представників. За інформацією українського посольства у Вашингтоні, вони підуть на безпекову допомогу Україні, зокрема на летальне озброєння. Сума на 100 мільйонів доларів більша, ніж у 2018-му. Законопроект ще мають схвалити в американському Сенаті. Інсталяцію із 15 тисяч пластикових пляшок презентували у Лондоні. Пляшки зібрали на вулицях міста та у Темзі. Виставку, розташовану на території зоопарку, назвали «Простір непотребу». Її мета – показати масштаби забруднення і спонукати людей не купувати пластик, а набирати воду у свій посуд. Щороку мешканці Лондона використовують понад мільярд пластикових пляшок. Цей проект має за мету трансформувати Лондон. Люди тут щороку використовують більше мільярда пластикових пляшок, а мають брати з собою багаторазові посудини. Ми хочемо, щоб відбулася культурна зміна, щоб одна людина не купувала по 175 пластикових пляшок на рік. 80-річний король Іспанії Хуан Карлос приїде до Києва, аби підтримати Реал у фіналі Ліги чемпіонів, йдеться на сайті королівської родини Іспанії. Хуан Карлос правив країною з 1975 по 2014, а потім передав трон своєму синові, однак не втратив свій титул. Гравці Реал Мадрида вже вирушили до української столиці. Очікують, що на матч до Києва прибудуть близько 50 тисяч вболівальників. Прилетіли до Києва і суперники Реала у фіналі Ліги чемпіонів команда Ліверпуля. Сьогодні у футболістів заплановане тренування на НСК Олімпійський. Підтягуються також їхні вболівальники. У мережу потрапило відео, де фани англійського клубу танцюють та співають під час польоту в літаку. Екіпаж намагався їх заспокоїти, утім не надто успішно. Щоправда, прилетіли до Києва поки що не всі охочі. Близько тисячі фанів англійської команди можуть не потрапити на матч у Києві через скасування авіарейсів унаслідок суперечки між британською туристичною компанією та українськими авіаційними службами щодо розмірів літака. У керівництві Ліверпуля суперечку обіцяють залагодити. А ось переможцем жіночої ліги чемпіонів УЄФА став французький Ліон. Напередодні команда обійшла суперниць із німецького Вольфсбурга з рахунком 4-1. Гра була запеклою. Цікаво, що всі голи забили вже додатковий час. Ліон виграв третій трофей і встановив рекорд за кількістю перемог у жіночій лізі чемпіонів УЄФА. Більше свіжих новин готуємо для вас на 9-ту. Тоді й побачимось.